Всім привіт-привіт! Сьогодні я отримала ось таку посилочку з розхідними матеріалами і тому хотіла б зробити з вами таку швидку розпаковку і показати, що саме я замовила і чому. Ось такий матовий топ, який я замовила від Not. Замовляю я його вже не вперше. Має більш рідку консистенцію і зручний пензлик. Ось такий клінсер. Як бачимо, в складі, окрім алкоголю і води, нічого немає, і це дуже добре. Попередній фокс у мене викликав екзему і кашель. Звичайно, мої улюблені пилочки мають подвійну градацію, тому ними дуже зручно працювати.